Хеликон, Альфа Тактикал, ваші улюблені флісові кофти. Котики, вони тут! Колір Foliage Green. Це змішаний олива та сірий. Я би сказала, що цей колір нагадує мені волни Чорного моря. Хвилі, звісно. Волни – це там зараз поки. А літом там будуть хвилі. Манжети на резинках. На обох рукавах. Кишені на блискавці. Місце для шеврона. Нагрудна кишеня. Всередині додаткові відділення. Глибока кишеня. Підклад – сітка, дихаюча, тому що це літня флісова кофта. Вона тонка і з підкладом сіткою. Кишені на животі. Регулюються на стегнах. Має гарний, зручний дизайн. Класно? А вже ж?